Другий сезон Фрірен вже на носі, а тому я вирішив освіжити ваші не дуже свіжі спогади по всьому сюжету даного неймовірного аніме на стан фіналу першого сезону. Робити я вам буду це трошки оригінально, не за прямим переказом, а саме за хронологією оповіді, щоб охопити значну частину сюжету, яка містилася у флешбеках, і розмістити її так, щоб вам було зручніше. Надіюся, дивитися вам це буде цікаво, а тому поставте вподобайку і напишіть коментик, це дуже бустить відео у рекомендаціях, дякую. Так от, вся історія починається в старовину, з безтурботного, можна сказати, первозданного селища ельфів, в якому жила ще молода, навіть, скажімо, прямо юна ельфійка Фрірен, яка навіть тоді вже була досить сильним магом, але, на жаль, це їй не допомогло захистити своє селище від безжальної орди демонів під проводом генерала Базальта, який був направлений королем демонів задля знищення ельфів в принципі, так як вважав їх рівними суперниками, які могли стати йому на заваді підкорення континенту. Як ми вже могли побачити у аніме, йому це майже вдалося, бо на час актуальних подій ельфів залишилося дуже мало. Сюжетник взагалі можна перерахувати на пальцях однієї руки. Да. Хоч Фрірен і не змогла врятувати свояків, але вона змогла здолати того самого генерала Базальта. Вартувало їй це майже всіх сил, вона думала віддати Богу душу, але зненацька її рятує могутня людська чарівниця – Фламме, що під враженням від її здобутків забирає ельфійку до себе в учениці. Щоб ви зрозуміли, наскільки Фламме була легендарною, вона по суті є першозачинателем магії у людей в принципі. З часом вона стала для людських магів чимось на рівні з богами. Люди досі шукають її легендарні трактати і гримуарчики, але вони здебільшого є пізнішими підробками, про що каже Фрірен упродовж всього аніме. Саме від неї наша ельфійка перейняла філософію життя стосовно демонів, навчилася бездоганно приховувати свою манну та отримала купу знань, які їй допомагають і досі. Звісно ж, так як її вчителька була хоч і потужною, але все ж людиною, з часом вона померла. Заповівши Фрірен віднести її останні слова вже її вчительці, а саме древній як світ ельфійці Зарії, що вже хоч і фігурувала раніше епізодично, але тут нам її розкрили ще більше. Зері максимально холодна до всього ельфійка, їй настільки пофіг на все, що твориться навкруги, що вона навіть пальцем не поворухнула, коли світ стояв на порозі тотального звіздеця. Звісно ж, вона відреагувала максимально холодно і щодо звістки про смерть її найкращої учениці. Навіть не менш беземоційна Фрірен не зрозуміла такого приколу і подалася у відлюдництво, щоб максимально відточити свої вміння і переварити дану інформацію. Відлюдництвувала наша ельфійка літ так 900. Чим вона весь цей час займалася, невідомо. Але у мене є здогадки стосовно цього і не тільки цього. Я вже робив відео Айсберг, де розказав про майже всі теорії і факти з фандому, які існують в принципі, на дану і не тільки тему. А тому, якщо ви ще його не бачили, то дуже рекомендую. Посилання буде як і по вспливашці, так і в описі під відео. Загляньте. Загалом будемо вважати, що вона ті всі століття травки збирала і шукала єднання з природою. Аж допоки на неї не натрапила команда молодих авантюристів на чолі з Гіммелем, які мали амбітну ціль – здолати короля демонів. А для цього їм був потрібен гарний маг у команду. Спочатку ельфійка не горіла бажанням кудись пертися, але все ж якимсь дивом Гіммелю вдалося її витягнути на пригоду. Тривала вона аж 10 років, що для людського життя дофіга, а для ельфійського піщинка в морі. Все ж за цей час їх команда добрецько так прославилася серед людей, отримала купу дарунків, пам'ятників, ну і звісно ж перемогу над королем демонів, за яку їх возвеличили у ранг нечуваних героїв. Все гарне коли-небудь закінчується, не стала винятком і їх пригода, після якої вони вирішили розійтися хто куди. Фрірен, в свою чергу, запропонувала зустрітися через 50 років, щоб подивитися на неймовірної краси зорепад. Всі друзі, звісно ж, здивувалися такій великій цифрі, але Фрірен у цьому не побачила нічого такого. І угайнула на 50 років збирати гримуарчики. В принципі, вже на цьому моменті починається головна сюжетна лінія даного аніме. Йой, що це з'явилося? Плюшка Фрірен? Не може бути. А де я можу її забрати? Уже хочу собі в колекцію таку. Так воно написано на сайті аніме барахолки. Ще й зі знижкою в 10% за моїм промокодом, Аніукр 10. Мати Василева, так тут і різними фігурками затаритися можна. Ну все, тепер я точно знатиму, де можна закупатися до Юкамі наповну.
Пс, якщо ви теж хочете собі різних плюшок та фігурок за безцінь, ще й за знижкою від мене, раджу заглянути в коментарі та перейти по посиланнячку на сайтик аніме-барахолки. Дуже раджу. Так от, Ельфійка все ж дотрималася своєї обіцянки, через 50 років явилася до своїх старих, у прямому сенсі, друзів. Зокрема до Гіммеля, який став вже глибоким старцем. Тим не менш, старій компашці все ж вистачило сил на останню свою пригоду. І вони відвідують прекрасну галявину, милуючись зорепадом. На жаль, після їх повернення віддає Богу душу Гіммель, на похоронах якого до Фрірен починає доходити, що вона зробила щось неправильно, і взагалі б хотіла більше дізнатися про свого друга, ну або можливо навіть більше, ніж друга. Вона нестримно плаче і горює, що для неї взагалі нетипічно. Для того, щоб цю всю ситуацію переварити, вона вирушає у свої подальші мандри. Але ненадовго. Згодом її запрошує до себе клірик з їх команди – Гайтер, який шляхом легкого обману змушує гостровуху взяти собі в учениці маленьку сироту Ферн, яка має неабиякий потенціал до магії. Невдовзі клірик теж помирає і дуже просить Фрірен не покидати малу ученицю. З цим Ельфійка вже остаточно погоджується, хоча спочатку не хотіла. Так і починає набирати свої обриси головна команда даної історії. Фрірен тепер подорожує з Ферн, вчить її своїм премудростям і філософії. В той же час мала проявляє до неї неабияку турботу і сестринську любов. Від чого Островуха помалу починає більше розуміти людей та їх емоції. Що цікаво, то головна ціль цього аніме доволі умовна, а саме дійти до краю мертвих і по-людськи поговорити та попрощатися зі своїми друзями, рідними тощо. Побічні сюжетні лінії – де весь двіж, і саме на них акцентують основну увагу у цьому тайтлі. Так от, наша парочка блукала та виконувала різні завдання аж до моменту зіткнення з драконом, у якого був нехилий такий резіст до магії. Тут же треба було надибати якогось потужного бійця, який так вдало недалеко і надибався. Звати його Штарк, і він був учнем Айзена. Дворфа із за сумісництвом 4-го учасника команди Гіммеля, який теж взяв завдання на дракона, але боявся, що буде недостатньо сильним, щоб його здолати. Фрірен і Ферн все ж вдається його переконати у протилежному. Він вривається в шалену бійку з червонопузим, з якої виходить переможцем. У вдячність за допомогу він вирішує доєднатися до їх фемелі-паті. З цікавого, під час подорожі Фрірен дуже полює за різного роду гримуарчиками, навіть за максимально безглуздими. Це у неї таке собі забавне хобі. А також чим далі вона мандрувала своїми пам'ятними місцями, тим більше згадувала про Гіммеля і їх разом пережиті пригоди. Це неабияк змушувало її задумуватися над природою людей і минулим. Так само мене змушують задумуватися мої славні меценати, як завжди дякую вам за неймовірну підтримку і спонсування. А якщо і ти теж хочеш долучитися до їх рядів, то всі посилання будуть у описі під відео. Донат або платна підписка – неважливо, головне – підтримка. Дякую. Продовжимо. Їх шлях все далі йшов на північ і довів до одного укріпленого межового міста – Ворік, у якому, як виявилося, панує вбитий горем лорд Орден, який через нескінченні набіги демонів і втрату сина вирішує знайти з ними компроміс. Звісно ж, Фрірен, дивлячись на досвід років, розуміє, що їм вірити не можна, бо демони тут – це беземоційні маніпулятори, для яких всі навколо лише витратний матеріал і раби. Насправді ж вони хочуть розібратися з лордом і захопити владу у місті. Ельфійка і Паті таким ходом, звісно ж, не задоволені, а тому знищують у дуже крутій битві посланців і йдуть бити Тейбл місцевій генеральці демонів Аурі, яка дуже самовпевнено думала, що гостровуха для неї не рівня. Ну а як би тут пом'якче сказати, спеціальна демонська операція провалилась повністю, вплоть до відтинання голови. За захист міста нашій команді добряцько так віддячили і відправили з Богом у подальшу путь. Далі у мандрах Фрірен дізнається, що для подальшого просування на північ їй треба сертифікат мага 1-го класу. Бо місця там суворі, аби кого туди не пускають. Що ж, сертифікат так сертифікат, вирішила Ельфійка, і вони дружно відправилися на магічні іспити. Тим паче, що і Ферн теж він потрібен. Ще, напевно, треба згадати, що їм у мандрах зустрівся клірик Зайн, який наче залетів до них у паті, але вирішив на деякий час відлучитися. І ельф Крафт, який врятував команду під час хуртовини.
Вони обидва доволі забавні персонажі, тому не згадати про них я не міг. І так трійця дочимчиковує до міста Штраль, яке є штаб-квартирою Континентальної асоціації магів. Там вони зустрічають купу потужних і не дуже магів, які теж прибули задля іспитів. Першим іспитом було завдання спіймати рідкісну магічну пташку, яка дуже чутлива до манни. Якщо коротко, то відчуває вона різного штибу магів і чаклунів за кілометр. Тому, як ви вже могли зрозуміти, завдання дуже складне. Маги чубилися за тих пташок, напевно, декілька днів, та все ж, що Ферн, що Фрірен його, на щастя, виконали. Другим було завдання пройти до світанку так звану гробницю короля, на яку було накладене древнє закляття дублікації. Воно копіювало всі сили, навички та навіть міміку всіх, хто туди заходив. Наших дівчат навіть цей іспит не змусив дати задньої, а тому вони пройшли з таким собі вогником далі. Третім і завершальним іспитом була оцінка від самої Зарії, на якій вона повністю закопала Фрірен. Видно, недолюблює вона її з тих самих старих часів. Хоча я думаю, що Зері просто бачила, як Фрірен переводить весь свій безкінечний потенціал на якусь, на її думку, непотрібну фігню. Ферн же на диво отримує атестацію, і вони разом дружно йдуть відмічати то все діло. Там ще подарунки були. Дуже лампова така атмосферка. Фіналізується сезон на диво тихо, без твіста, без пафосної битви, лише у роздумах Фрірен. Ця подорож її змінила. Вона більше ніколи не дозволить, щоб історії людей, що її оточують, були миттєвостями. На цій гарній ноті завершую і я. Звісно, можливо, я переказав не всі їх пригоди і не так точно, як було в першоджерелі, але якщо чесно, то їх треба передивлятися тільки особисто. Тож дякую за перегляд, підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте і найголовніше, не забувайте за ЗСУ. Усім до зустрічі, усім па-па. Що ж, чекаємо на другий сезон, я особисто дуже чекаю. Тому, пишіть в коментарі, чи чекаєте ви. Така от перед... або ні, як це? Післямова. Во.